Як виходити з кризи, обговорювали у Казахстані. Там відбувся четвертий Астанинський економічний форум. Українського рецепту учасники так і не почули, адже в Казахстані нашу країну представляли здебільше науковці. У приєднанні України до Митного союзу з Росією, Білоруссю і Казахстаном не вірять навіть представники країн-учасників. Бо заради цього Києву доведеться змінювати не лише внутрішнє законодавство, а й угоди з усіма партнерами у Світовій організації торгівлі. З казахської столиці повернулися наші кореспонденти. Астанинський економічний форум – чи не найулюбленіше дітище Нурсултана Назарбаєва. Наочна демонстрація можливостей Казахстану і його президента. Не так вже просто зібрати під одним дахом тисячі підприємців, політичних діячів, керівників міжнародних інститутів і науковців, серед яких лише нобелівських лауреатів – аж семеро. І водночас найкраща трибуна для вигляду власної точки зору. Так, щоб тебе уважно слухали і чули. Відкриваючи форум, Назарбаєв відверто критикував ліберальні рецепти реформ, наголошуючи на потребі захисту власних ринків. Закликав більше уваги приділяти соціальним проблемам, а надто цінам на продовольство, які особливо акцентував президент, зростають в усьому світі. Запрошені ніби й не заперечували, не забуваючи, однак, підкреслювати, що насправді Казахстан має найліберальніший в усьому регіоні економічний клімат і саме йому може завдячувати своїми здобутками. Я великий прихильник вислову Черчилля, що, мовляв, демократія – це найгірший спосіб управління, але кращого не вигадали. Вам може не подобатися капіталізм, бо за нього не уникнути криз, але тоді доведеться повертатися до соціалізму, за якого не було ані криз, ані економічного розвитку. Ледь не найжвавішу дискусію викликала ідея Назарбаєва боротися з глобальною несправедливістю за допомогою єдиної світової валюти. Головний доповідач з валютного питання, нобелівський лауреат 99-го року Роберт Мандел, обачно зауважив, максимум, на який можна сподіватися, це на жорстку зв'язку курсу європейської грошової одиниці з американською, з переходом на розрахунки у таких собі євро-доларах. За результатами дискусії і казахстанський міністр фінансів підсумував, світова валюта – це навіть не довгочасна перспектива. Та й жодних регіональних валют, скажімо, в межах Митного союзу з Росією і Білоруссю, його країна пропонувати не хоче. Вельми показовим було і ставлення казахстанських посадовців і до ідеї приєднання до Митного союзу нових членів, зокрема України. Це цікаве питання, бо Україна, так само, скажімо, як Киргизстан, уже сьогодні є членом Світової організації торгівлі. І для укладання нових угод вони мають узгодити їхні умови з усіма іншими членами СОТ. Насамперед, у питанні тарифів на імпорт. Можливо, це і суто технічне, але вкрай важливе питання. І Україна має його ретельно вивчити до того, як погоджуватися на вступ до Митного Союзу. Українським питанням цікавилися на форумі і росіяни, і європейці. Натомість самі українці були представлені в Астані напрочуд скромно. Головним чином – науковцями. З політиків були лише опозиціонер Іван Кириленко і Анатолій Кинах. Не як представник партії влади, а як керівник одного з вітчизняних об'єднань промисловців. Олексій Тухватуллін, Максим Мусіян, Астана. Програма «Вікна» СТБ.